Студія першого ділового продовжує своє мовлення. На цю мить ми говоримо про таке. Надходження до держбюджету від азартних ігор виявилися на 80% меншими, аніж планували в уряді. Тим часом народні депутати не полишають спроб зменшити податкове навантаження на гральний бізнес. Чому ж легалізація азартного бізнесу не приносить державі обіцяних лобістами прибутків? Сьогодні говоримо про це із нашою гостею. Це Майя Святашова, партнер юридичної компанії «Неві Консалтинг Груп». Пані Майя, вітаю вас в нашій програмі. Доброго дня. Отже, ще зазначу деякі цифри. Станом на листопад 2021 року до державного бюджету надійшло 1 300 000 000 гривень доходів від продажу ліцензій на гральний бізнес. Це становить лише 18% передбачено у законі про держбюджет суми надходжень, а саме майже 7,5 мільярдів гривень така сума була передбачена. Зокрема, станом на листопад цього року найбільше доходів було отримано від продажу ліцензій на організацію азартних ігор у гральних залах казино – це 360 мільйонів гривень, та у мережі інтернет – 304 мільйони гривень, а також від встановлення гральних автоматів – це 309 мільйонів гривень. Отже, надходження до держбюджету від азартних ігор виявилося, через зазначимо, на 80% меншими плану. Пані Майя, яка причина і чи от ці причини, вони мають тенденцію до постійності? Чи варто все ж таки сподіватися, що після остаточного встановлення ринку надходження від цього сектору все ж таки зростуть? Так, напевно, що я почну з цитати Генрі Форда. Молода, амбітна людина повинна підготуватись до значного очікування, перш ніж настануть значні зміни. Так сталося і в Україні. Як ми знаємо, з 2009 року по серпень 2020 року гральний бізнес в Україні був заборонений. І лише майже вже півтора року, як працює закон. І, на жаль, на початку 2021 року навіть були відсутні нормативно-правові акти, які б дозволяли правильно трактувати, розуміти закон і дозволяли розвиватись правозастосовчій практиці. Саме організатори азартних ігор, які перші оплатили ліцензії в лютому 2021 року, вони взяли на себе значний ризик. Заплатити до бюджету такі значні грошові кошти, не маючи при цьому механізмів реалізації законодавства. А як так вийшло, пані Майя, що немає цих механізмів? Чому так відбувається? Тому що закон було прийнято досить швидко і, на жаль, орган КРАІЛ, комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, також почала працювати не досить швидко, тому що були певні призначення на посади, це державні службовці, конкурсний відбір. Коли посадові особи все ж таки були призначені, вони змушені були дуже швидко приймати нормативно-правові акти, підзаконні нормативно-правові акти. Як ми знаємо, лише в грудні 2020 року, 30 грудня, якщо я не помиляюсь, тільки були прийняті ліцензійні умови, тому очікувати, що там в січні, чи лютому, чи в березні будуть значні надходження до бюджету, було марно. Про ризики. Ви зупинилися на ризику. Продовжіть, будь ласка, думку. Цікаво, що саме ті, хто у лютому на початку року придбав ці ліцензії, вони взяли на себе великий ризик. Який саме? Чому ви вважаєте, що це ризик? Я вважаю, що це ризик, тому що, знову ж таки, відсутні податкові норми, які б дозволяли коректно застосовувати податкове законодавство. Я думаю, що майже всі чули про цей закон 2713-д. Проекти змін до податкового кодексу, я думаю, що ми пізніше про це зможемо поговорити. І оператори, які сплатили кошти за ліцензії, вони, по-перше, сплатили потрійний розмір ліцензійних платежів за ліцензії на гральне обладнання. Потрійний розмір. Такий розмір наразі передбачений профільним законом, і він буде діяти або до впровадження державної системи онлайн-моніторингу, або до внесення змін в податкове законодавство. На жаль, поки що такі зміни не були
проголосовані та ухвалені Верховною Радою. Пані Май, я ще уточню, от ви говорите, да, що стикнулися із ризиком, да, ті, хто ще раз повторюсь, придбали в лютому цього року. Зокрема, це проблема якесь щось, да, недолугість саме в нормативах, податковому законодавстві. Яких наслідків це спричинило? До яких наслідків це призвело? Поки що, знову ж таки, важко робити певні висновки, тому що ми дочекаємось кінця року подання звітності операторами азартних ігор, в тому числі податкової звітності. Як ми знаємо, на сайті КРАІЛ вже оприлюднено план перевірок організаторів азартних ігор. Тому я думаю, що вже на початку року ми зможемо прийти до коректних висновків, які ризики мають оператори. Але вже зараз можна сказати, що, знову ж таки, у зв'язку з тим, з локдаунами, з карантинами, деякі оператори були змушені призупиняти свою діяльність, домовлятися з власниками приміщень, орендованих приміщень, про певні пільги під час дії таких форс-мажорних обставин, але не всім це вдалося. Дехто змушений сідати за стіл переговорів стосовно перегляду договірних цін. Ну, це такі внутрішні, скажімо, ризики, які ніхто не бачить, але вони існують. Ще в продовження цієї теми, давайте, зокрема, ми зараз затронемо, скажімо так, ринок, да, з тіні, виведення азартного ринку саме з тіні. От, аби підбити вже деякий підсумок цього питання, яке ми зараз з вами обговорюємо, вдалося вивести аграрний ринок з тіні? Да, от, це планувалося під час процесів легалізації ринку, аби вже так ми з вами на цьому дещо поставили крапку? Так, я почула аграрний, я все ж азартний, азартний, пані. Азартний, не аграрний. Ну, по-перше, я можу апелювати тільки тією інформацією, яка є в публічному доступі. Так. І, зокрема, на сайті профільного контролюючого органу КРАІЛ було оприлюднено в листопаді інформацію, що на сайт КРАІЛ надійшло більше 150 заяв про наявність нелегальних гральних закладів. Але, на жаль, ці заяви не були розглянуті у зв'язку з неправильним оформленням таких заяв. Тобто, якщо ми маємо таку кількість звернень, це, напевно, що говорить про наявність і тіньового ринку. Чому ринок працює? Напевно, тому що на нього є певний попит. Я пов'язую такий попит з незначною проінформованістю саме гравців, користувачів таких послуг тіньовиків. Але гравці повинні зрозуміти, що вони не захищені, коли вони йдуть до тіньового сектору. Такі оператори, якщо їх можливо так назвати, вони не мають ліцензій. Вони не надають жодних гарантій щодо виплати виграшів. А легальний заклад, наприклад, зал гральних автоматів повинен мати банківську гарантію на суму 46,8 мільйонів гривень на виплату виграшу, зокрема. Гральний заклад зобов'язаний дотримуватись принципів відповідальної гри, проводити навчання свого персоналу і дотримуватись багатьох законодавчих вимог для того, щоб захистити права гравців. Пані Майя, це основна і єдина причина те, що недостатньо інформованості гравців азартного ринку, аби, да, вони, я так розумію, були обізнані, знали, що необхідно для того, аби легалізувати свій бізнес. Чи все ж таки є ще деякі причини, чому не поспішає бізнес азартний виходити з тіні? Ну, мені важко сказати, хто не поспішає, тому що я, на щастя, не спілкуюсь з тіньовиками, але я можу лише... Ну, з огляду з тих заяв, да, що в листопаді було 100 з лишнім, там, типу, вони не за тою формою оформлені, тому нічого не перевіряється. Тут також цікаве питання, не за тою формою оформлені, за якою треба, тоді ж можна правильно оформити і перевіряти. Тут теж таке сумнівне, мені здається. Це дуже сумнівно. Чому? Тому що ця форма, вона передбачає повне розкриття персональних даних. Повне розкриття про особу, яка склала таке звернення, про адресу місця проживання, про чітке місце розташування такого тіньового грального закладу і ще викласти, скажімо так, інформацію, яка допоможе контролюючому органу знайти і перевірити дані.
Але не всі особи мають, скажімо, таку інформацію, не хочуть розкривати свої персональні дані. Ну, це зрозуміло. Це, мені здається, в цьому саме плані, да, коли мова, да, йде про азартний бізнес, то тут дещо ризиковане. Навіщо ж тоді ці умови, да, ці такі норми ввели в цій формі? Ну, тут мені важко сказати, напевне, що потрібно поставити таке питання контролюючому органу, але я погоджуюсь, що саме це може також бути значним фактором ризику для наявності тіньового і процвітання, скажімо так, тіньового бізнесу, оскільки ні контролюючий орган, ні правоохоронні органи не можуть наразі офіційно вийти з перевірками за цими заявами. І я думаю, що у зв'язку із численною кількістю таких заяв просто навіть не встигають опрацьовувати такі заяви. Пані Майя, останнє запитання. От давайте ще про податки, вартість ліцензії поговоримо. Тим часом депутатські спроби зменшити от податки, вартість ліцензії для представників легалізованого 2 роки тому грального бізнесу наблизилися до фіналу. Розв'язка історії почалася в 2020 році, але може завершитися не на користь держави. Насправді, до остаточної легалізації ринку депутати ініціювали зменшення податкового навантаження на представників грального бізнесу. Для всіх видів грального бізнесу пропонується запровадити єдину ставку податку 10% від валового грального доходу. Зараз для букмекерів казино вона становить 80%, для організаторів лотереї 30%. Пропонується скасувати норму про потрійний щорічний розмір плати за ліцензію для букмекерів, онлайн-казино і так далі. І, на вашу думку, можливо, от саме з врахуванням цих, скажімо так, нюансів, цю норму буде ухвалено і розраховувалося зменшення від ліцензування грального бізнесу надходження до держбюджету. Можливо, також і це причина? Так, дякую за запитання. Воно досить важливе, найважливіше, напевно, що наразі. Наскільки мені відомо, в законом про держбюджет на 2022 рік передбачено надходження у розмірі 1,1 мільярда гривень. Тобто приблизно така цифра близька до цьогорічної отриманої до бюджету. Я сподіваюся, що це є таким фактором, який дає нам надію на те, що все-таки зміни до податкового законодавства будуть прийняті та буде скасований в тому числі потрійний ліцензійний платіж. Я можу сказати, що в ЗМІ інколи можна зустріти не дуже коректні висловлювання щодо оподаткування азартних ігор, тому що багато хто презентує це як певні пільги. Певні знижки для азартного ринку. Це не так, тому що ми не забуваємо, що крім ставки, яка пропонується GGR податку, це податок на валовий дохід 10% для всіх, організатори продовжують сплачувати 18% податку на прибуток, про це ми не будемо забувати, продовжують сплачувати ліцензійні платежі. Зрозуміло, пані Майя. Я вибачаюся, в принципі, да, зрозуміла відповідь на це запитання. Ще коротенько, будь ласка, відповідь на наступний. Будемо завершити, бо дуже обмальчашо. От скажіть, будь ласка, повернемо ще до нелегальних точок розташування цього грального бізнесу. От виходить, що поліція що, не знає, де вони знаходяться? Ну, давайте скажімо так, всі знають, а прокуратура, поліція нічого типу не знає, чи як воно? Ну, мені важко сказати, тому що я, по-перше, не працюю в правоохоронних органах. По-друге, на вашу думку, якщо так можна осторонь поглянути на це питання, може необхідно поліції тоді прокуратурі звертатися за допомогою до людей? Вже, знаєте, таке риторичне, можливо, запитання. І, будь ласка, коротенька дуже відповідь. Я думаю, по-перше, якщо спростити, навіть піти простими кроками, спростити форму звернення до контролюючого органу з боку фізичної особи та передбачити можливість анонімного звернення без зазначення персональних даних, адреси, телефону, електронної пошти для того, щоб обезпечити дану особу, яка звертається. Це вже значно прискорить розгляд таких заяв. Контролюючий орган не буде позбавлений можливості розглянути таку заяву, проінформувати правоохоронний орган, який зобов'язаний своєчасно вжити заходів. І отут ключове, мені здається, слово «зобов'язаний вжити заходів». Отут, мені здається, все одно буде велике питання. Велике питання, але є кримінальна відповідальність правоохоронців за невжиття таких заходів.
Тому це тільки час і терпіння, і будемо сподіватися, що гравці також будуть допомагати з легалізацією, в тому числі грального бізнесу, і вони будуть ходити до ліцензованих гральних закладів. Дійсно, погоджуюсь з вами, ви маєте рацію. Пані Майя, дякую за відповіді. Нагадаю, наша гостя – це Майя Святашова, партнер юридичної компанії «Неві Консалтинг Груп». Дякую вам. Дякую за відповідь. Отже, на цьому поки що наш діалог завершується, але діловий ранок триває, тож залишайтеся надалі з нами. До побачення.